Вересень цього року склали майже 38 мільйонів гривень. Майже 38 мільярдів гривень. Це на 66% більше, ніж за відповідний період минулого року. Це є наслідком збільшення надходжень податку на прибуток та рентної плати за нафту, газ та газовий конденсат. Надходження податків і зборів до місцевих бюджетів області за цей період з врахуванням міжбюджетних трансфертів складає майже 11,5 мільярдів гривень. Приріст складає 2 мільярда 377 мільйонів гривень або 26%. Планові показники місцевих бюджетів області без врахування міжбюджетних трансфертів виконано на 102%, в тому числі за загальним фондом на 102,5%. Понадпланові надходження складають 287 мільйонів гривень, надходження до загального фонду – 256 мільйонів гривень. Структура надходжень до загального фонду бюджету області з врахуванням міжбюджетних трансфертів у порівнянні з відповідним періодом минулого року відображена на слайді. Загальний обсяг надходжень складає 13 мільярдів 870 мільйонів гривень. Приріст доходів до бюджету області складає 2 мільярди 344 мільйони гривень. Це 20%.